Жорстка економія. Крим без української води почав рахувати ледь не краплини. По містах півострова оголошено графік відключень. У самій столиці Криму, Сімферополі, гарячу воду даватимуть тільки вихідними. Холодно щодня, утім лише ввечері та вранці. Надзвичайний режим водопостачання запроваджують вже з 10 лютого. Як твердять окупаційні чиновники, дощів нема, а запасів води у 3 водосховищах, які живлять столицю Криму, вже на 25-28 мільйонів кубів менше, ніж торік. За словами голови окупаційної адміністрації Сімферополя Олени Проценко, містянам залишається сподіватись лише на опади. Якщо ж дощів не буде, води для Сімферополя вистачить не більше, ніж на 100 днів. Нам главное – осадки. Очень важно. Надеемся, конечно, что будет снег, будут дожди и на Божью помощь. На сегодня могу сказать, что коснется, конечно, всех домов и частного сектора, и МКД, кроме социально значимых объектов. А от українські експерти переконані, у такому катастрофічному стані справи з водою на півострові винні самі окупанти, бо нехлюйськи ставилися до існуючих і обмежених водних ресурсів півострова. А запроваджувати режим економії води потрібно було набагато раніше, ще у 2014-му. Крым уже сегодня находится в состоянии гораздо более худшем, чем он находился в период до момента, когда в Крым пришла Днепровская вода. Уже Крым сегодня имеет факты пересыхания рек, обнуления водохранилищ. Исходя из этого, они просто уже догоняют негативно сложившуюся ситуацию, ну и по сути вернули Крым в состояние вот этих там условно 50-х, 60-х, начала 70-х годов 20 века, когда Крым прекрасно знал, что такое жить в режиме графика подачи. Дніпровської води в Криму не буде, допоки окупанти не звільнять півострів, наголосив постійний представник президента в Криму Антон Кориневич. Він спростував інформацію про те, що буцімто відновлення постачання води до Криму буде обговорюватися під час виїзного засідання парламентського комітету на Херсонщині. Ніхто ні про яке відновлення водопостачання не говорить. Вода з каналу піде в Крим тільки після деокупації. Жодної води до деокупації. Заплановане засідання Комітету Верховної Ради не пов'язане з питанням водопостачання, а має на меті ознайомлення з ситуацією біля адмінмежі з тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим.